Покровське центральне міське кладовище займає величезну територію. Вже другий день у тих його частинах, де немає доріг і у негоду утворювалось суцільне болото, проводиться відсипка доменним шлаком. Загалом утворено проїздів між секторами на 1800 квадратних метрів. Сьогодні ведуться роботи по відсипці секторів і також вчора велися роботи по асфальтуванню на кладбищі, де існує асфальт. Работает бригада на одном кладбище и работает бригада на кладбище Диноса. Паралельно з роботами по відсипці доріг та асфальтуванню працює техніка і над вивезенням сміття. І людських, і технічних ресурсів вистачає, аби провести всі заплановані заходи. Швидше за все, машини працюватимуть аж до вечора суботи. Завдання – повне прибирання території кладовища до поминальної неділі. Люди таку діяльність комунальників схвалюють. Дорогу ремонтують, повбирали всі ці самі акації, особливо на тому кладбищі, на другій половині. Нормально все. Молодці, все зробили отлично. Це було треба було зробити давним-давно, тому що неудобно. Хорошо, що зараз сухо, а була б грязь, по уші були б. Так що все правильно? Так. Да. Це дуже добре. От в такий праздник, перед таким праздником, так і повинно бути. Не менш людне на кладовищі селища Динзаводу. Тут також працює техніка і представники підрядної організації за 2 години роботи вже вивезли 3 камази сміття. І це при тому, що на старому кладовищі величезним машинам доводиться маневрувати з великими труднощами. Звісно, тяжело проїжджати по таким вузьким проходам. Як справляєтесь? Як справляюся? Люди розуміють, машину вбирають? Так, звісно. Якщо добре поговорити з ними, не вбирають. На кладовищі селища Динзаводу, як і на міському цвинтарі, також проводиться висипання доріг. Кілька організацій в ці дні завозять на цвинтар пісок. З огляду на те, що це фактично перший сухий і теплий тиждень, за короткий проміжок часу тут мають встигнути зробити дуже багато. Основною задачею підготовка кладбищ к поминальним дням, підхід той же, удаляється сухостой, працюють дробілки, вивозять ветки. Возится мусор, мы понимаем, буквально со вчерашнего дня активно жители приступили к уборке своих могилок, поэтому дополнительно выводится техника для вывоза мусора, непосредственно на панихиду будут выставлены біотуалети дополнительно там, де їх нет. Більшість масштабних робіт з приведення міських кладовищ до ладу після зими проводяться силами міських підприємств, укладені також угоди із деякими підрядними організаціями.